Thumbs up. Thank you.
без бані. Це називається цивілізація. Понятно. Але дороговата цивілізація. Лавочки, зеленки маленькі. Кінна траса трохи заборонена. Тоже кинна траса. Идем налево. Душим стреляє. Блісін. Тут якісь кабінки.
Тут рейс був стоїть на дім. Як чесно. Я йду назад. Мобільне товариство. Кисовник. Все-таки обслуговує бар. Ігрова площадка. Йой, який крокодил. Там футбольне поле. Йой. Реклама. Теннисні поля, теннисний корт, 100 гривень за годину, спортивний майданчик, футбол, теніс, 150 гривень за годину, багатенько, да. А що ви думали? Бухта вікінгів все-таки. Thank you.
акваэробика. Что там? Волейбольний майданчик, щоб зіграємо за годину. Бережно проводиться стрільби. Тут щось таке. Назад на пляж. Там волейбольна площадка, 150 гривень. Там стріляють. Чи там? Тут баскетбольна площадка, теж вроді би 150 гривень. Це баскетбольна. Тут тенісна. Тенісні дві площадки. Тут тенісний корт 100 гривень. Там спортивний майданчик, футбол і теніс 150. Теніс 200. Тут машинки. Тут. Там якийсь дитячий майданчик. Тут якісь клумбочки. І ці інтересні, гарні. Лежаки такі дерев'яні. Жабка намальована. Ой, тут певне світло вночі світить на ті всякі кусточки, тут і прожектори є. Всякі типу лампочок. Карта. Автовікінь.